У Тарутине поліцейські розкрили вбивство пенсіонерки. Поліцейські вилучили з місця події ймовірне заряддя злочину та під час розшукових заходів викрили зловмисника. На Фонтанській дорозі обікрали магазин оптики. В Одесі поліцейські затримали чоловіка за підозрою у викраденні оптичного обладнання з місцевої крамниці на суму понад мільйон гривень. Поліція затримала двох жінок, які під виглядом соцпрацівниць ошукували пенсіонерів. Потрапивши в оселю, вони під приводом обміну старих грошей на нові обкрадали пенсіонерок. На промтоварному ринку троє молодиків намагалися винести сейф, у якому було більше 5,5 мільйонів гривень. Охоронці ринку спільно з поліцейськими, які відпрацьовували там оперативну інформацію, затримали правопорушників на гарячому. У Тарутине поліцейські розкрили вбивство пенсіонерки. Її тіло знайшли в покинутій бібліотеці ще у січні. Копи провели розслідування та встановили, що до злочину причетний 59-річний мешканець Болграду. Наразі йому повідомили про підозру в умисному вбивстві. Суду він чекатиме під домашнім арештом. У січні цього року в приміщенні недіючої бібліотеки селища Тарутине виявлено тіло 66-річної жінки з ознаками насильницької смерті. Поліцейські вилучили з місця події ймовірне заряддя злочину та під час розшукових заходів викрили зловмисника. Ним виявився 59-річний місцевий мешканець. Поліцейські затримали родину наркоторговців у Біляївському районі. Операцію планували кілька місяців. У порушників вилучили понад 25 тисяч гривень та більше тисячі доларів, а також шприци, психотропи та техніку. Чотирьом фігурантам вже обрали запобіжні заходи. Ще двоє затриманих чекають на рішення суду. Здійснилось документування етнічної злочинної групи, яка займалася збутом важких наркотиків на території Одеси та Одеської області. Поліцейські розшукують Тамару Мєшкову. Пенсіонерка, мешканка села Березань, зникла безвісти в Одесі 15 грудня. Прикмети – зріст 150 см, худорлявої статури, волосся коротке та сиве, очі темні. Була одягнена у сіре пальто, чорні штани та чоботи і бордову шапку. Якщо вам відомо місце знаходження Тамари Мєшкової, телефонуйте 102. На Одещині виявили понад 25 тисяч пачок цигарок з липовими акцизами та 200 літрів алкоголю. Фальсифікат знайшли під час обшуків у Білгород-Дністровському. Затримали й власників продукції. Двоє чоловіків продавали підробки через один з популярних месенджерів та відправляли товар поштою. Наразі слідчі встановлюють походження контрафакту. Горе-бізнесменам загрожує до 7 років позбавлення волі. На промтоварному ринку троє молодиків намагалися винести сейф, в якому було 1,5 мільйона гривень та ще 180 тисяч доларів. До приміщення вони залізли через вікно, а разом з сейфом чоловіки вирішили поцупити ще й гроші з каси. Щоправда, не встигли. Охоронці ринку разом з поліцією викрили трійцю на гарячому. З'ясувалося, що крадії – мешканці Одеси, причому один з них раніше працював у власника приміщення комірником. Тепер чоловікам загрожує від 7 до 12 років в'язниці. Охоронці ринку спільно з поліцейськими, які відпрацьовували там оперативну інформацію, затримали правопорушників на гарячому. Дії правопорушників слідчі кваліфікували як замах на крадіжку, вчинену в особливо великих розмірах. За частиною 2 статті 15 та частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. На маршала Говорова між двома компаніями іноземців сталася бійка. Проте одному гостю з Закавказя кулаків здалося замало, тож він дістав ножа та вдарив ним двох чоловіків. Як пізніше з'ясувалося, вони є студентами з Центральної Азії. Обох у важкому стані ушпиталили. Нападника розшукали за кілька днів та наразі йому інкримінують замах на вбивство. Взяли наркотики. Шишки, фініка у нас. Як з якою целью ви це хранили? У селищі Кароліно-Бугас копи виявили наркотиків на майже 200 тисяч гривень. Їх зберігав у себе вдома 25-річний чоловік. Він пояснив правоохоронцям, що збирав порошки, кристали, пігулки та травку для власного вживання. Деякі товари купував через інтернет, а потім забирав закладки.
Наразі наркотики відправили на експертизу, а на чоловіка відкрили кримінальне провадження за зберігання наркотичних речовин у великому розмірі. Правопорушник стверджує, що замовляв заборонені речовини мережі інтернет та забирав через закладки для власного вживання. Ви розпишіться, тетрадя, там бачу багато підписів. Я через 2 часа прийду, смотрі, щоб ви були вдома. Куди ж я кажу, ходи, я ж не можу ходити. Вона пішла вона. І все. Поліція затримала 2 жінок, які під виглядом соцпрацівниць ошукували пенсіонерів. Вони їздили по містах та селах на таксі, обирали жертв та розповідали стареньким, що їм нібито призначена матеріальна допомога, але щоб отримати гроші – необхідний паспорт. Потрапивши до оселі, жінки пропонували обміняти старі гривні на нові. Буцімто їх купюри незабаром втратять чинність. А коли жертви показували свої заощадження, зловмисниці тихенько міняли конверти з грошима на конверти з папірцями. Виявилось, що одна з затриманих шахраєк вже потрапляла в поле зору правоохоронців. Тепер їм обом загрожує до 3 років за ґратами. У такий спосіб вони заволоділи грошима у сумі більше 50 тисяч гривень у 80-річної жительки міста Южне та 17 тисячами гривень у 93-річної жительки Білгород-Дністровського. В Одесі правоохоронці вилучили медпрепарати вартістю понад 50 тисяч гривень. Їх продавали в одній з аптек, але дозвільних документів не було. Тож товар конфіскували, забрали не лише продукцію, а й кошти, отримані з торгівлі нею. Тепер порушникам загрожує штраф – до 34 тисяч гривень. Був встановлений аптечний заклад, який здійснює свою діяльність щодо роздрібної торгівлі лікарськими засобами без відповідної ліцензії. На Одещині пограбували чоловіка. Подія сталася на станції Чубаївка, що в Подільському районі. 21-річний зловмисник разом зі своїм знайомим спробували причепитися до пасажира, який на пероні чекав на потяг. Проте той, щоб не конфліктувати з неадекватами, зайшов до зали очікування, аби пересидіти там. Скориставшись відсутністю людей у залі, зловмисники його побили і забрали сумку з речами та мобільник. Одного з нападників вже розшукали. Виявилося, що він іноземець та незаконно перетнув державний кордон. У Лиманському районі на орендованій садибі знайшли тіло чоловіка. Справа була така. 2 односельців вирішили відпочити. Посмажили шашлик, купили чимало оковитої та в якийсь момент горілка закінчилася. Тоді старший з товаришів згадав, що один з чоловіків винен йому трохи менше $100. Проте у гостя гроші з собою не виявилося. Сутичка закінчилася смертю останнього. Тіло вбивця сховав на городі, а сам втік до Одеси. Наразі його затримали та повідомили про підозру у навмисному вбивстві. Щоб приховати сліди правопорушення, фігурант відволік вбитого на город та прикрив шматком лінолеуму. А зі знаряддя злочину змив сліди крові. Одразу після цього чоловік втік до Одеси, де його і затримали. На Фонтанській дорозі обікрали магазин оптики. Копи встановили, що це зробив 35-річний одесит. Чоловік спочатку знеструмив будівлю, виламав металопластикові двері, забрав скільки зміг товару та поїхав на автівці геть. В нього вдома поліцейські вилучили оптичні приціли та біноклі вартістю більше 1 мільйона гривень. Наразі чоловіку повідомили про підозру у крадіжці з проникненням та помістили до ізолятору. За крадіжку, скоєну в особливо великих розмірах, підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.